У Лазівській школі навчається трохи більше сотні учнів. Приміщення закладу зручне та компактне, кажуть педагоги. Час від часу тут проводили ремонтні роботи. Хоч в класах, звісно, не євроремонт, проте чисто та акуратно. Головна проблема – застаріла система опалення та старі вікна, що вже зовсім не тримають тепло. Вони надзвичайно розхитані. Ви бачите, вони великі, так? Надзвичайно розхитані. Власне, пропускають холод. І коли пориви вітру великі, вони дзвенять навіть під тими поривами і, власне, тримають, зовсім не тримають тепло. Про проблему знають і в сільській раді. Розробили проектно-кошторисну документацію та подали на розгляд до Державного фонду регіонального розвитку. Проект розроблений на практично на мільйон гривень, де включено енергозберігаючі заходи по заміні вікон та дверей і заміна парового опалення. Так, це парове опалення є устарівше, навіть замотано десь різанками. В принципі, районна влада нас підтримала і виділила на співфінансування на районній сесії того, що спочатку потрібно довідка давати 100 тисяч місцевого бюджету, але, на жаль, ДФРР не пройшов. Оскільки проект не знайшов підтримку в державному фонді, ситуація найближчим часом не вирішиться. Таких закладів, де потрібно щось міняти та модернізувати, в районі вистачає. Питання – де знайти на все кошти? Треба міняти і системи, тому що це вже будувалося все за радянських часів. Треба обов'язково міняти вікна, треба міняти криші, тому що криші прикриті шифером, вже це ніде не практикується. Але це значні кошти, але, на жаль, на сьогодні ми цього нічого не можемо зробити, тому що всі кошти в нас йдуть на заробітну плату. Для нас велике навантаження цього року на районний бюджет. Інше питання – фінансування педагогів та технічних працівників шкіл здійснюється з різних джерел, що, на думку районної влади, неприпустимо. Та як би не було складно, по можливості якісь роботи час від часу все ж проводять. Старалися робити за власні кошти, ми дуже багато пройшли рік зробили. Модернізували котельні через фонд регіонального розвитку, перевели їх на альтернативні види палива. У нас дві котельні в районі працюють на палетах. Решта ми поміняли котли у трьох школах. Ми повністю модернізували котельні. Це в Завиці, в Білосовиці, в Тишві поставили новий котел. Зараз в гірських районах, що завжди були дотаційними, чекають на бодай якісь зміни в законодавстві. Переконані, лише так може щось змінитись на краще.